Зоряна Скалецька з нами на зв'язку, міністр охорони здоров'я у 2019-2020 роках. Пане Сергію, дякую, що були в нашій студії. Сергій Лозовський, політичний аналітик, був з нами в етері. Зоряна Скалецька з нами вже на зв'язку, міністр охорони здоров'я у 2019-2020 роках. Пані Зоряна, добрий вечір. Добрий вечір. Я з вами хочу повернутися. Ну, можливо, і ви коротко відповісте, чому не хочуть вакцинуватися люди, на вашу думку, і далі будемо коментувати ситуацію критичну з коронавірусом, яка нині склалась. Однозначно, в вашій студії вже піднімали це питання, воно широке, воно світоглядне, про довіру. Довіру сусідам, довіру найближчим співробітникам, довіру до держави. Але в нас немає ключового, більш важливішого, те, що є в Європі, на котру ми так орієнтуємося. В нас немає турботи про своє здоров'я. В нас при всіх можливостях, створених державою за останні півтора роки, такі як перевірити своє здоров'я, зробити щорічні аналізи, майже ніхто ними не користується. При можливостях максимально турбуватися про своє здоров'я і найкоротших термінах, при найбільших скаргах, мінімальних скаргах, зловити хворобу, ніхто цим не користується. І от бачимо зараз вакцинацію, аналогічна ситуація. Ну, бачите, зараз просто коли заборонили заходити в заклади, коли заборонили мандрувати поїздом, раптом всі різко повалили вакцинуватися. Можливо, в нас працюють методи з примусу все ж таки, хоча всі проти примусу виступають антивакцинатори і на це нарікають, але примус змусив людей іти вакцинуватися масово. Хочу наголосити на тому, що, по-перше, примусу в нас немає. В нас є для певних можливостей, таких як ресторани, спортзали чи громадський транспорт, скористуватися певними умовами, такими як обов'язковість вакцинації. Але це не примус. Примус має характер фізичного застосування сили зброї і не відсутність вибору. А насправді про обов'язковість вакцинації в Україні ми маємо вибір. Людина може вибирати. Їхати в іншу область чи не їхати, здійснювати свою трудову діяльність на цьому робочому місці чи змінити на інше робоче місце, де не вимагається вакцинація. Ну, це створені умови, для в яких бути невакцинованим складніше, ніж вакцинованим. Нехай це не примусом словом назвемо, але це умови створення їх. Можливо, це тільки не... так з українцями працювати варто? Це не... Ні, це знову ж таки не про те, що створення комусь некомфортних умов. Це створення тих умов, котрі є безпечними для всіх інших українців. Для тих дітей, котрі не можуть бути вакциновані на сьогодні. Для тих людей, котрі не можуть бути вакциновані в зв'язку з станом здоров'я. Тобто на сьогодні ми маємо таку ситуацію. Той, хто не хоче дбати про своє здоров'я, може вибирати, змінити свій стиль життя і жити іншим способом життя, не заважати іншим. Той, хто хоче жити в безпечному середовищі епідеміологічному, вакцинується, дотримується маскового режиму і дистанції. На сьогодні маємо таку ситуацію, що є громадяни, котрі байдуже ставляться до своїх обов'язків. Платити податки, платити внесок на ЄСВ, тобто на майбутню пенсію, платити ті збори, котрі здійснюють для держави, наприклад, для військового збору, але від держави вимагають всього. В тому числі медичної допомоги, в тому числі субсидії. Пані Зоряно, в нас дуже мало